Здавала секрети українського ракетобудування і наводила ракети Росії на місто Дніпро на Дніпропетровщині. Викрито агента ФСБ Російської Федерації, яка передавала дані про стратегічне підприємство оборонної промисловості та розташування українських військових. Працівниця одного з підприємств ракетно-будівної галузі була завербована російським ФСБ. Сталося це у червні поточного року. На телеграм Месенджер жінка отримувала завдання: що шукати, де або про що збирати інформацію. Ось приклад листування з агентами ФСБ мовою оригіналу. Ізготавлювали міномети. Сейчас не могу уточнить, мало кого вижу». Ця жінка мала доступ до інформації щодо оборонних замовлень на підприємстві, тож радо повідомляла її агентам ФСБ. Свої проросійські настрої вона не приховувала навіть під час затримання, працювала за покликом. Чим радо користувались агенти ФСБ і допитували про все, що можна навіть про обстріл Новофедорівки. Їх цікаво. Ось цитата: Добрий день. Просьба прояснить ситуацію: обстріл нашого воєнного аеродрома позавчора в Новофедорівці. Це могли бути ваші? Далі йде назва ракет. Відповідь завербованою. Наш товарищ приїхав із командировки. Як проснеться, то спробую что нибудь вытащить з нього. Але не лише зливала інформацію про ракети, а й наводила ракети на своїх же земляків, колег. Родину за допомогою Google Maps передавала інформацію про розташування великих підприємств, підрозділів Нацгвардії військових частин Збройних сил України на території міста. А після того, як по місту прилітало, вона ще й коригувала ці наслідки. Ось шматок переписки. Одна ракета в магазин стройтоваров, Ще одна упала на території завода напроти технікума. Воронка на дорозі метрів шесть, Її вилітіли з стекла. Якщо що услышу, сообщу. Отже, за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури мешканці Дніпра повідомлено про підозру за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. Наразі підозрювані обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.